сьогодні необхідно терміново виконати заміну верхнього шару. І тому прийнято термінове рішення і підготовлено лист на поліцію для тимчасового перекриття по смугах на Горбатому мості. На певний період, на 3 години, буквально десь з 1 до 4:30, потрібно повністю перекрити рух, щоб стабілізувався асфальт. Цих 3 години і вже Горбатий міст, так званий, буде відкритий повністю для руху на майбутнє, буквально. Більше таких робіт ми не плануємо на проїзній чи прогонній будові моста. Все, що решта буде робитися, реставрація колон, це буде робитися під низом моста. Об'їзд буде і перекривається повністю, так що тут буде від Бандери їхати поворот тільки на Глибоку або на Дівочу, сторони Миколинецької, сторона Живова. Проїзду практично не буде, тому що мусимо тих 3 години витримати.